Шановні телеглядачі, запрошую на програму «Слобожанщина. Слово». Сьогодні в студії «Колес ТВ» ми зустрічаємося з харківським поетом, членом Національної спілки письменників України Миколою Побиляном. Хочу розпочати з поетичних рядків Миколи Федоровича. «Ліс мене загукує щодня неправдивим голосом зозулі, шелестом щолини навмання, леготом, в якому сни минулі. Ліс отак немов настрічу йде, у долонях ягоди і квіти, а буває коника веде, що крилами вміє лопотіти. Рідний брат неначе ліс мені, не бува чого не зміг би дати, зупинився в сивім полині, невисоке небо підпирати». Миколо Федоровичу, от знов настав літо, от знов вас поманять до себе стежки лісові. Знаю, що ви великий любитель збирання грибів, і, мабуть, от там, гуляючи лісом, і збираючи оті гриби, ягоди, мабуть, і народжуються оті поетичні рядки. Скоріше всього, вночі. У лісі ніколи. Дивиться попід кущами, чи є гриби, чи нема. А вночі колись згадуєте? Ну, а вночі... Оті манівці? То так, без лісу. Я лісовик. 5 років вже за 10 кілометрів ходив від дому у бори дубові і приносив гриби. І так до сьогоднішнього дня не мислю себе без лісу. Скажіть, будь ласка, от у нас тут такий наче рушничок, але він складений з неймовірної кількості автографів. Скажіть, будь ласка, скільки тут автографів людей, з якими ви зустрічалися? Десь 250. Стилізація одна. Покійний Царство Небесне Микола Сом розписався за свого друга Василя Симоненка. А то всі інші оригінальні. Свій талант поклали на її долю, будемо так, от, прославляючи у світах і в світі, і особливо вдома на Україні. Рушникові 25 років, мав би він перекочувати у музей Тараса Шевченка в Канів. Ну, ще треба деякі білі плями тут позаповнювати, ще не віддав. От такі справи. Бачу, що у вас Шевченкова і книжка лежить. Тут про Шевченка ваші вірші в цій книжці. Ви сказали, що люди, які зробили дуже багато для України, мабуть, найбільше зробив для України, це правісник нової України Тарас Григорович Шевченко. Не тільки для України, і для Харкова, і для нас з вами. За 9 годин до смерті прийшла телеграма від Петра Трунова. Батько Тараса, вітаю з днем народження. Посміхнувся, і через 9 годин його не стало. Остання посмішка світу від Тараса і Харкову, через Харків. Це факт. Я багато присвятив Шевченку віршів, ризикнув присвятити. Ви розумієте, це дуже відповідально. І сьогодні, читаючи поезії про Шевченка, і надруковані вже, і радий буду, якщо вони зачеплять колись, ляжуть на серце. Чи 300 сходинок людини до людини, і та могила сива над Дніпром, що височить над містом і селом, нас рятувала у лихі години. Його хатина – то дарунок Бога, соломою жовтіє у світи. Яке то щастя нам до неї йти, яка то праведна для кожного дорога. Я не обожнюю і не боготворю, але написано оце не задля Рими. Над нами добрими всіма, над нами злими, він запалив ясну таку зарю. Чи 300 сходинок – паломництво святе, йому не буде ні кінця, ні краю. Я тільки Господа Всевишнього благаю не погасити сонце золоте. Ще в 7 класі на 200-й сходинці обганяю бабусю. Років так за 80. Із палицею, як селянський син, я говорю: «Добрий день». «Добрий день, хлопчику». Далі питаю: «А чого це ви так круто піднімаєтесь? Важко ж».
Да, це я, говорить, до батька Тараса. В кінці своїх днів хочу побувати, а тоді вже і в інші світи. Ну і попрощались. Але так мені запало це в душу, що я часто-часто згадую, яка велика любов, яка сила цієї любові нездоланна. І ті рушники шевченківські, по хатах українські, і ті картини, ікони, все це, я так думаю, може бути тільки в нашого народу. Може, це якось і занадто прозвучало, але Тарасові. Він не міг не в березні прийти, той Грушівський, той Тарас Шевченко. Відтавали з холоду хати, сонце підбивалось височенько, тиждень-два і вибухне зело. Журавлиний ключ відімкне небо. До Шевченка весен не було. Та й кому вони були там треба? Він не міг, і він таки прийшов край і землю нашу пробудити. Той Грушівський, що колись знайшов слово, рівноцінне слово «жити». По вуличному Шевченків називали Грушівським. Мої нащадки гнівного Тараса. Мої нащадки гнівного Тараса. Його терни торкнулись наших тіл. Народ возвести в націю. Не в расу огненним словом велетень хотів. Стеляємо кручу пам'яті щоденно. Освяченими вітами верби. Держава наша буде суверенна, коли з колін піднімуться раби. Ох, і важко ж їм підніметься. На родини. Мене там мати повела, Тарас Шевченко. Вітряки над моринцями в'ються. У Грушівських блимає свіча. Богом долі кожному даються. Шлях свій геній криком розпочав, котрім рідне пульсувало слово. Перше слово. Вчув його нарід. Небо розливалося шовково і ставав водою сніг лід. Задумаю, дума, героєм вилітає Тарас Шевченко. Весна, самотність, ворожке коріння, птахи далеко перелітні ще. Сніг долітає до землі дощем, і чути матері Тараса голосіння. Час перебутній і отця, і сина, є тільки з ним на світі Україна. Микола Федорович, от ви так натхненно розповідаєте про Шевченка, ну, як, мабуть, і на уроках у школі, де ви викладаєте українську літературу. Ну, вже хилиться мій педагогічний вік до заходу, 42-й рік у 108-й школі. Це якось наче й немало. От, вже і третє покоління приходять, кажуть, а наша бабуся у вас училась. Це дуже, дуже цікаво. От, ну, пишу, що робить. Та я бачу, того, що я бачу, що книжок у вас минулого року додавилось. Ну, за цей рік вийшло 14 книжок, але добиваюсь якості. Через те не дуже вони об'ємні, не такі, як «Підлуння голосу Енліля». От, а такі, от, наприклад, як «Попіл класа». І сонети? Ну, сонети. З'явилися у вас? І ще і світлі сонети, хоча за обкладинкою деякі секрети є. Ну, то я вам прочитаю. Зараз хотілося б мені прочитати один вірш. Досить тривожний і, мені думається, необхідний для уха декого. І відповідні часи. Капрали п'ятої колони. Капрали п'ятої колони, це не тобі росте трава. Марія плаче на іконі, і сонце сходить булава. Ти хліб їси мого народу, і воду п'єш з його криниць. Підступно нівечиш свободу, лакенствуєш, упавши ниць. За 30 і не срібник навіть, чого б тебе не попроси, і Україну, і рідну матір захочцю злому продаси. Капрал п'ятої колони, час швидкоплинний, час іде, перестанеш, як чорний Каїн, так і не матимеш ніде. Цей вірш народив такий справжній капрал п'ятої колони, який сказав, що небесна сотня, то майже вигадка, що вони самі себе постріляли. Я говорю, ти чи дурак, чи родом так? Сказати такі слова, ну, це треба думати не по-нашому. Щодо
останніх книжок, які ось у мене тут вийшли, це світлі сонети, але обкладинка трошки провокує на, ну, не на світлі, будемо так говорити. Тіні в Гетсеманському саду, віть оливи нахилилась дуже, пророкує Господу біду, римлянові, воїну, байдуже, м'ясо їсть, подзенькує мечем, жде наказу, ходять темні тіні, у Ісуса в серці дивний щем. Отак якісь сюжети старовинні. Юда де? А чи його нема? Вже на цьому світі, все на цьому світі повториме. Винен ти, а не весна, зима. Тільки ти у цьому винен, Рима. Це було недавно і давно. Тіло хліб, а кров його – вино. Літери з лекції старого вчителя. Літера, з котрої я маю цей текст розпочати, тепла і рідна моя, літера мати. Вигине тіла немов, лінії літер, літера щастя, любов, літера вітер, є й сумні серед них, є кольорові, літера радість і сміх, літера крові. Власне, до чого веду? Знову попався. Хто там в моєму роду в літерах знався? Графіка, музика їх, грім, шелестіння, літера праведність, гріх, пристрасті, втома осіння, літери імені і літери долі. Кожна в абетці мені, дрібочка солі. В літерах ви знаєтесь дуже гарно, тим більше, що літери і викладаєте своїм дітям, і вже кільком поколінням дітей викладаєте літери. Знаєте, я бажаю вам, щоб от ті літери складались у слова, а ті слова віршувались, і щоб нові і нові поезії з-під вашого пера виходили і бачили світ у книжках. Два вчителі в мене високі і великі. Це Тарас Григорович Шевченко і Микола Васильович Гоголь. Пан Данило, веди мене за пруг зорі, кохана. Незрячий я, не чую і не ні. Містичні знаки знову на стіні, а гілка, на якій стою, погана. Веди мене за обріз, за межу, за сині гори, відчаю і болю. Я тіло зранене, і кутаю, і неволю, і молитву від лукавого кажу. Справа в тому, що і не тільки пан Данило. Перечитуючи Гоголя, якось мимоволі довідується, що він глибокий українець. І нікого, нікому, і ніколи його віддавати не можна. Адже ж Тарас Бульба їде прощатися із своїм сином, обкладений цеглою. Як Шевченко в домовині. От виходять такі паралелі. А щодо абетки, питаю, хто знає, скільки прожив на світі Бог Ісус? Піднімає руку одна дівчинка, говорить, 33 роки. Хто мені скаже, скільки літер в українській абетці? 33. Якась невипадковість. Відлуння голосу Енліля. Енліль – бог вітру за 9 кілометрів від моєї хати. Кожну ніч, поки я на печі спав і ріс, він гув у трубу. От, співав свої пісні, а то, що був Енліль, я пізніше значно довідався. Люблю Чернігівську дорогу, Ліна Костенко. Я нею теж пішов у світ. Це там, де сосниця і березне. По ній ходив увесь мій рід, ходитиме, поки не щезне. Дорога кращої нема. Яка висока щедрість Бога? Мене за шию обніма, ота Чернігівська дорога. А ви там буваєте? Кожний рік. Кожний рік. Поки батьки живі були, 33 роки підряд рубав дрова на зиму. А не стало, то влітку приїжджаємо. Газ. На могили, да? На могили. У лісі пралісці дуби і сосни, і горіхи. Галяву віднайти, якби, де квіти, трави тихі. Лягти б під сонцем в траві цій, жувати суху стеблину і знати щедрості оці я довго не покину. В зелених вільхах, перевитих хмелем, синиці потаємні гнізда в'ють.
літа зозулі невимовно щедро, охочим довго жити роздають. Ще тиждень-два, зі цвіту зав'язь буде, в траві жартовні зашипить коса, батьків синиць за зеленя забуде, а на ромашці з'явиться сльоза. Ви знаєте, я звернув увагу, от ви про зозулю почитали, у нас, у мене там, де дача, на Дудківці, в Зміївському районі, от зозулі просто роблять такий хор. От одна кує на одному дереві, друга на другому дереві. І, знаєте, а там ще й жаби кричать. Ку-ку. Жаби. Тр-р-р. Ку-ку. І тільки хтось з них збивається з ритму, от там починає кричати так. Ку-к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 у. Лайливо. Ага, так. Та чумацька мажа, а репить із віку в вік. Спитай, вона розкаже, що думав чоловік. Коли домівка десь там, а зорі, наче сіль, слідкують очі гострі ворожі звідусіль. А вдень жорстока спека у дикому степу. Не воду пити маєш з криниці, а ропу. Коли голодний ворон над балкою вгорі реплять колеса мажі скоріш, скоріш, скоріш. Це була програма «Слобожанщина. Слово», де в студії «Коліс ТВ» ми зустрічалися з харківським поетом Миколою Побиляном.